Вдруге в Білій Церкві проходить родинний фестиваль «Всі разом за сім'ю». Наймасштабніша його частина з десятками ігрових локацій розташована прямісінько в центрі міста. Це дійство приурочене до Міжнародного дня сім'ї, який відзначають 15 травня. До нього долучилися сотні, якщо не тисячі містян. Мета фестивалю – популяризувати справжні сімейні цінності, укріплювати і вибудовувати саме шкалу цих цінностей, говорити про вірність, про кохання, про відповідальність. От насамперед це. Ну і, звичайно, це об'єднання, відпочинок, знайомство і насаджування хороших речей в нашому місті. Оргкомітет фестивалю налічує близько сотні людей. Це як адміністратори та менеджери, так і численні волонтери-аніматори. Тримайтесь разом, підтримуйте ваші традиції. Батьки, як і дітлахи, у захваті від ідеї. І самі активно беруть участь у програмі. Повинно бути такий захід однозначно. Можна подивитися, скільки дітей, які отримують позитивні емоції. Все, прохожі, я думаю, також дивуються такому заходу. Тому дуже подобається, дуже гарне свято, так. Да. Дітям, звичайно, на цьому маленькому ще так, а старшому то атракціони, батути. Тому дуже задоволені, дякуємо. За словами організаторів, цей фестиваль хочуть зробити регулярним, ще більш масштабним. Звісно, якщо не забракне фінансів. Ми хотіли, щоб ці можливості збільшувалися, будемо долучатися до цього. Але в основному це дійсно власними силами, за підтримки, звичайно, Міністерства молоді і спорту, тому що наш проєкт цього свята, він зайняв одне з 5 призових місць по Україні. І ми отримали незначну допомогу від Міністерства молоді і спорту. Сергій Нечітайло, Дмитро Ніжельський, новини телеканал «Крокус».